Успіхи у математиці на 36% вищі, а з гуманітарних предметів на 66%. Такі порівняні результати мають діти, які пройшли філософські класи. Курс «Філософія для дітей» в усьому світі ведеться близько 40 років. До України навчати цій методиці вчителів вже втретє приїхав професор з Південної Кореї Джін Ван Парк. Це не як окремий предмет, це як педагогічна допомога у викладанні інших предметів. Це може бути література, мова, математика, соціальні науки. Кращому мисленню та судженню він протягом 3 днів навчатиме представників усіх загальноосвітніх навчальних закладів Полтавської області. Програма курсу «Філософія для дітей» розрахована на використання у школі з 1 по 11 класи. Це організація діалогу між учнем і вчителем. На поставлене запитання діти мають знайти відповідь. У Полтаві нею користуються лише в одній школі. Втім, після семінару креативно та піклувально мислити освітяни можуть навчати за власною ініціативою. Прийоми, звичайно, вже можна використовувати, тому що вона, методика, це формує великий список компетенцій дитини. І здобувши деякі навіть знання, вже вчителі на різних предметах можуть спонукати дітей формувати сильні судження, вміти робити, висувати гіпотези, робити висновки, шукати альтернативи. Критичне мислення, що в основі методики, полтавські освітяни розглядають і як запобіжник від тоталітаризму. Уроки філософствування – це ще, звичайно, не повсюдна практика, це не є унормовано в програмах Міністерства освіти. Ми будемо популяризувати його як курс, який дає підстави, дає методологічну, концептуальну основу для розвитку демократії. Педагоги, які візьмуть участь у науково-практичному семінарі, по його завершенню отримають сертифікати.